Я почну з давньої давнини, не можна це не згадати. Суспільне взагалі, як таке, починалося в Британії, можливо, пам'ятаєте, і чули BBC. Є така корпорація, вона зараз корпорація, та це була компанія, British Broadcasting Company, 22-й рік. Ну, неможливо навіть зрозуміти, 99 років тому, наступного року їм буде 100. Ми про українське суспільне, але без нього воно б не сталося. Тоді це були 5 компаній приватних, маленьких, у 22-му році. Одна з них, до речі, Марконі, пам'ятаєте такого чувака, італійця, який просто винайшов радіо. От вони зробили таку компанію радіомовну. І буквально за там 3 роки держава, хоп, в буквальному сенсі називається націоналізувати. От. Вона націоналізувала компанію, вона стала з компанії корпорацією, і так і досі називається British Broadcasting Corporation. І вони почали. Вони це робили багато років, як державна спочатку компанія, а потім стала паблік. Це не зовсім прямо відповідає, ну, нібито не державна, але ще й не суспільна. Потім прийшла війна, ви знаєте, і під час війни вони взагалі все призупинили, віддали це військовим, і ті фігачили контрпропаганду напряму, не стісняючись. Зараз у нас велика битва, ми коли перейдемо до українського суспільства, велика битва, чи допустима пропаганда і контрпропаганда на суспільному. Це взагалі державна річ, пропаганда. А ми ж від держави аж ніяк. BBC це робило багато років, в 46-му навіть вони аж перейшли до нормального цивільного мовлення. Телебачення виникло в них, перші варіанти телебачення, 36-го року. А до того була тільки радіокорпорація. Потім телебачення з'явилося. Це була дивна річ, отака з лінзою, з водою. Знаєте, що отакі маленькі екранчики, багато людей сидить, але щоб було більше видно, воно робило таку лінзу з водою, щоб воно збільшувало. Так було до 55-го року. Чому це важливо? В 55-му році вперше з'явилося ще інше телебачення, приватні в Британії. І тільки тоді вони прибрали монополію. А на радіо монополію держави і BBC прибрали тільки в 73-му році. З 22-го року до 73-го року абсолютна монополія BBC. Ніхто не мав права робити радіо, окрім BBC. Чому це важливо, потім знову скажу, коли ми повернемось до українського суспільного. Так вони працювали. Зараз вони прекрасно працюють. В них, чим вони схожі на нас трохи, це 15, ну не областей, окей, але графств, це ж Британія. От в них в 15 графствах є такі маленькі, ну не маленькі, а вже серйозні відділення BBC, які працюють ніби трохи локально, але все ж таки, коли потрібно, BBC їх об'єднує в один сигнал. Ну і, наприклад, там о 6-й вечора починаються новини BBC, які дивиться не просто вся країна, а весь світ вже. Але для BBC, для внутрішньої аудиторії, це виглядає так. В Лондоні вони дивляться новини про Лондон о 6-й. В Сасексі в той самий час новини про Сасекс. Такі речі досі працюють, людей цікавить, що в мене на вулиці. Чому моя бабця впала на той ямі не в Лондоні, а в моєму Сасексі, в рідному. І те працює. Що з нами? Наша історія почалася 95-го року. Вперше було згадано в законі слово «суспільне». Це не означає, що «суспільне» з'явилося. Це навіть не означає, що закон про «суспільне» з'явився. Це був закон про телебачення і радіо. Що мали до того? Мали телерадіомовлення СРСР. Ну, в 91-му з'явилося телерадіомовлення УРСР. І так воно йшло. Це таке заскорусле, таке коряве державне телебачення, 3 канали, і це все було ЦТ, Москва. І потім в 91-му з'явилося УТ. Навіть пізніше. УТ. Той самий УТ-1, який, можливо, ви колись чули від пра-пра-пра-пра-бабусь. Хоча це було не так давно. От воно утворилося. Як притаманно нам, українцям, це був суцільний бардак всі ці 25 років. Закони вносилися, пропозиції ізималися, комітети створювалися, потім відтворювалися. Отакий хиткий і складний баланс політики України за часів Кучми, котрий, ну і хочеться, і колеться, і не можна, і давайте не будемо, а там краще так зробити, а там краще так, і ні чорта. І отак аж до 14-го. Але до того часу вже була купа написаних проєктів,
як це має бути, там трохи взяли в BBC, там трохи взяли, а давайте оте об'єднаємо, і таке зворядку вийшло, що капець. Останній варіант, який був прийнятий в 2014 році, писала Ганночка Герман, пам'ятаєте її, прес-секретарка Януковича, от вона ручками писала той самий закон, який в 2014-му і був прийнятий, бо нічого іншого не було, ну от він готовий. І поки готові наші красавчики в Верховній Раді, поки вони всі отакі, бо 14-й рік, що відбувається, ніхто не розуміє, а давайте швидко-швидко змусимо його зараз прийняти. Бо було ще 16 січня, закони вони перед тим, як все це рухнуло, перед тим, як Янукович збіг з країни, вони ще намагалися прикрутити це все. 16 січня вони майже прийняли закон, який не просто суспільний, який там суспільний, воно просто закривало свободу слова в країні. От як зараз в Білорусі. Це теж стало хорошим поштовхом для Майдану, і для революції, для всіх цих речей. Вони здебільшого тоді втікли, ОПЗЖ майже, ну тоді не було ОПЗЖ, але була регіональна, партія регіонів, пам'ятаєте? Більша частина з них втекла. За невдовзі вони всі повернулися, ви знаєте, і відчуваєте зараз. Але в той час був такий момент, збіг обставин всіх. От прийшов час змінювати все і докорінно. Тоді надії були, ну майже не знаю на що, на все. Включно суспільним. А готовим був проєкт от той самий Ганни Герман. От його ж на швидкоручі прийняли. Що було буквально в ті місяці. До того часу існувало створене державне телебачення України, воно існувало у вигляді НТКУ, це Національна телекомпанія України. Існувала НРКУ, Національна радіокомпанія України. Існували 27 в хороший наш з вами час, бо стільки було областей, а тепер у нас їх на менше на 3, щонайменше. То тепер існувало тоді 27 обласних телерадіокомпаній. Дивним чином, Національна телекомпанія існувала окремо, вона тут звідси з Олівця, пам'ятаєте, вона мовила, а в і радіо окремо тут було, юридична особа окремо. А от по областях, ну, компанія, яка мала телерадіокомпанію, вони були обласні саме. Призначали там керівників з подання голови адміністрації, призначав Держкомтелерадіо. Ще одна незрозуміла структура, яка знов-таки досі існує, працює, все прекрасно. Комітет з питань, коротше. От вони і призначали. Така система створювала, звісно, маленьких князьків по містах, по областях, які повністю залежали від губернатора, умовно, голови адміністрації, від мера, від місцевих політиків, якщо вони взагалі політики. Вони маленькі, але вони політики. І фінансування йшло з центру. Як їх створювали? Та й як доведеться, так і створювали. Ну, наприклад, одна з компаній в Новгород-Сіверському, а ви скажете, що така область, така Новгород-Сіверська, нема такої в Україні? Нема такої в Україні, але там народився Кучма. І тому там створена була теж телерадіокомпанія окрема для, не знаю для чого. От в такому стані ми дійшли до 2014 року. Ну, якась реформа має відбутися, але ніхто поки не розуміє, як. В країні дуже багато вкрай важливих речей, які треба робити, де там телебачення, щоб до нього там. Ну, менше з тим, окей, давайте ми знайдемо людину, кинемо її в це пекло, і хай вона займається. І той фронт нас прикритий. От так було зроблено. По-перше, тоді я прийшов саме головою НТКУ. Це один канал національний, той саме першенаціональний він тоді вже називався. Оте один давно помер, похоронили, а він був першенаціональний. Поводився він як свиня, прямо скажімо. За весь час перегляду архівів за 13-14 рік жодного кадру Майдану не існувало. Типу, Майдану теж не існувало. Ну, так вони поводилися. Окей, вони там державна структура. І я одразу сказав перший ж день, моє завдання – знищити до біса державне телебачення. Крапка. Ну, але між тим, завдання таке було поставлено, і ми пішли до цієї цілі. Звісно ж, я був не один. Зі мною в команді були дві людини, профі, журналісти і редактори. А назовні активістів, медіаекспертів було доволі багато. Дехто з них боровся там, з 95-го року за Суспільне. Ви їх знаєте, Діана Дуцька, одна з них, яка теж брала участь в цьому як експерт. Точилося дуже багато, але в нашій країні почалося те, що почалося, ви знаєте. Раша зробила те, що вона зробила. Це не просто агресія, це окупація деяких частин України. Не зовсім було до того. І дирок було багато, і перебудовувати треба було багато чого. В першу чергу правоохоронної системи, армію, все це дуже важливо. Не до
телекомпанії було. Ну, але менше з тим, 3 роки це все. Довжилось. І я вже думаю, як, і там уже лобіюєш, і там. Там б'єшся за те, щоб цей закон хоча б прийняли. От його прийняли. Турчинов був першим 14-го року, який підписав закон про суспільну телерадіокомпанію. Але це був, нагадаю, той антигерманівський закон. І він на те, що був недосконалий, бо він був кошмарний, але окей, база є, окей, поїхали далі. Тепер Амедвенс, поправки до того закону, які дозволять йому запуститися. А країні не до того. Там вибори президента. Прийшов Порошенко, він вже теж зайнявся в першу чергу армією. Потім в нас сталося те, що сталося в Дебальцем, в Іловайську, всі ці важкі речі. Ну жити ж треба. Ну так відбувається. Ногу отрізали, а решта має жити. Ну от складно все з моральної точки зору. Робили, нічого не відбувається, держава нам і взагалі не цікавиться, ніяких там про бюджети не йдеться. Ну, себто тебе взяли, кинули, наприклад, сказали, тут стоїть іржавий корабель, нічого не знаю, там за пару років народ України чекає, щоб ми поплили. Окей. Ресурсу немає, людей немає, фінансів немає, а ті люди, які є, а їх там було 7,5 тисяч. Це по всій системі. На НТКУ, на Національному телеканалі працювало тоді 2,5 тисячі людей. Що вони всі робили? Ніхто не знав. Це були суцільні концерти там пана Поплавського, наприклад. Та? І ви навіть такого не знаєте. Ну що ж робити? Він мав свою продакшн-студію, яка виробляла безліч концертів, а він був ще ректором, у нього був прекрасний ресурс студентів, яких можна безкоштовно змушувати працювати, ну і таке інше. Себто виробляв він дофіга продукту, а потім приходив туди і сказав, так, ви оце ставите, і крапка. А він ще народний депутат, ну все працювало як по маслу. Багато продукту там було, і воно все було в ефірі. Для того, щоб хоча б позбутися, я не говорю про те, щоб робити щось нове, хоча б позбутися цього вантажа, ну, треба було мати дуже багато зв'язків. Зараз я боюсь, що мені це не вдалося би. А тоді, в той момент, коли вся країна була так шейк, ще було можливо. Поплавський, да, нафіг. А потім починається безперервно, от на протязі місяця всі народні депутати України, які є в країні, хороші, погані, опозиція, кожен з них, ну як ти можеш Михайла Михайловича прибрати з ефіру, ти що, здурів? І отак от кожного дня. Потім такі речі відбувалися з Шустером так само. Ще гірша проблема, котра в нього на ефірі були всі політики. Всі як один прийнялися дзвонити. А ми ж його не викидували. Я дочекався, коли закінчився контракт, і не продовжив. Це абсолютно право як директор. І знову почалося. Таких речей було багато. Тепер сама компанія. Закон, який дозволив би на базі чогось створити суспільне, був вже пропиханий, скажімо так, ну абсолютно неприродньо. В березні 15-го, якщо я правильно пам'ятаю, вже стомлений від того, що нічого не відбувається, я об'явив широко, що буде в прямому ефірі перебудовано там перше національне в суспільне. Ну це така дурня, що капець. Але ми справді зробили це в прямому ефірі. Мається на увазі, прям логотип перше національне перетворився, типу. Да, смішно було. Менше з тим, ми влаштували все це в Арсеналі. Туди приперлися всі, включно з президентом, прем'єром. Я не знаю, ну навіщо, я нікого з них не очікував, але вони подумали, ну така подія публічна, чому не засвітитися. Ми тоді домовились, буквально там в останній день Порошенко приїхав і в прямому ефірі цей закон прям підписав, прямо от прямо. І всі думали, о, суспільне народилося. Де там? Там до нього ще було. Але ця подія теж має значення, коли ти такі публічні речі робиш, мала вона значення. Потім прийшли до справи. Це такі всі піар, ваша майбутня професія, але справу то робити хто буде? І почалось. Зміни є. Тепер що треба робити? Створювати саму компанію. Пам'ятаєте, оті всі 27 колись, а 24 потім телерадіокомпанії по областях. Їх треба було об'єднати разом. 3 канали УР1, УР2, Промінь, Культура, канали, радіоканали теж доєднати. І на базі всього цього величезного монстра зробити суспільне. Тодішні ідеї були, треба все це знищити. Я би і сам такий, щоб знищив. Але так не буває, не буває. Куди ти подінеш 7,5 людей? У мене пішло 3,5 роки, щоб їх звільнити. А одразу ти не можеш цього зробити. Ні українські закони не дозволяють, ні атмосфера в країні цього не дозволяє. Мається на увазі,
ну як це ти звільняєш людей? Шкода. Та я розумію, але ви ж мене питаєте, що роблять 8 тисяч нікчем. Ми витрачаємо державні гроші, а це гроші людей. Ну тоді я теж таки розгублений, ви або туди, або сюди щось, скажіть мені, що? Поставте завдання, я його виконую. Сказали робити суспільне. Суспільне – це не державне. Ці люди мають розуміти, що вони працюють не на владу, що вони працюють не проти держави, звісно, але не на владу. А влада і держава не є одним і тим самим. Кожна влада це плутає. Кожна влада думає, що вона і є держава Україна. Ні, це не так. Влади змінюються, люди залишаються, і суспільне теж безсмертне. Важко, але йшло. Вперше про справу пройшлося, коли Рада Європи допомогла, до речі, створення суспільного, і було умовою асоціації України з Європою. Це те, на чому проколовся і помер Янукович. В переносному сенсі, але помер як політик, відмовившись від цієї асоціації. Рада Європи і Європа сама дуже допомагала нам всім, в тому числі, як європейці вміють, влаштувати велику конференцію, виразити deeply concerned і чому досі не створено суспільний мовник. А ми в майже останні, після нас тільки ще Білорусі не має суспільного мовника, колишні СНД, колишні Радянські Республіки і, звісно, Європа, всі мають суспільний мовник, тільки Україна. Ну соромно ж. От ми 16-го року, зібрали з допомогою європейців велику конференцію. Коли це європейці роблять, то, звісно, наші політики підкидаються. Я туди запросив Яценюка, він прийшов. А це прем'єр під час війни. Розумієте, скільки в нього справ? Вже не кажучи про президента. Він навіть особливо не розуміє, куди він їде, навіщо і що. Запросили, окей, хороші люди попросили приїхати, я приїхав. От машина під'їжджає до того готелю, де там вся конференція чекає, прем'єр виходить, такий важливий, всі там лисий, але я зустрічаю там біля машини, він виходить, каже, а що ти хочеш, щоб я сказав? І от просто в одну секунду я скажу, скажи, акціонерне товариство має бути. Окей, заходить туди і вперше при всіх має бути акціонерка. І всі, не може бути такого. І це був такий крутий поштовх, що потім ми почали саме в цьому працювати вже в бюрократичному сенсі. Сказав прем'єр, нічого не знаю. І він каже, я підпишу постанову. А раз пацан сказав в голос, він потім не може відмовитись. Він підписав таки, постанова була, саме акціонерне підприємство, і тоді це називалося публічне акціонерне підприємство, товариство. Зараз закони про акціонерку помінялися, і публічно вже не існує, але просто є акціонерне товариство. Що це означає? Акції. Ми їх, звісно, фізично не випускали, але віртуально вони існують. Як, до речі, більшість ваших грошей, наших грошей. Грошей не існує, існує тільки віртуальна річ якась. От так само і акції. Вони були емітовані. АМКУ – це є такий спеціальний комітет, він це зареєстрував, і вважається, що всі ці, в законі прямо прописано, ці акції ніколи не можуть торгуватися, наприклад, на ринку. Інша справа, що в Україні немає ринку акцій, але це таке. Акції є, торгувати їми не можна, продавати їх не можна, доповнювати, емітувати їх не можна, себто вони дуже обережно так, аби ніхто не вкрав нашу, я не знаю що, скарби України, державна телерадіокомпанія, не дай Боже. От акції випустили, тільки державі належать, держава, прямо в законі написано, не вмішується, не має права взагалі втручатися в роботу компанії. Супер, поїхали. Це було створено і нарешті 17-го року, в квітні, воно стартувало. Стартувало, і знов, це тільки на папері стартувало. Був конкурс, закон прописаний таким чином, що ми не є прям такі от всі з себе незалежні, як самі, що хочемо, те робимо. Ні, є наглядова рада, яка складним чином обирається. Там 17 людей було спочатку, зараз 16, і з них частина, половина, має обиратися, має призначатися фракціями Верховної Ради. Саме так, ті фракції, які зараз діючі в Верховній Раді є, вони призначають свого представника. Не депутата, не партійного члена, не політика, не медійника навіть. А просто свого представника. Не знаю, навіщо вони таке зробили. Щоб наші лапки були всюди. Проте європейці допомогли і настояли на тому, щоб друга половина була з ГО. Активісти, громадянське суспільство. Від просто сфер. От від сфери спорту, от від сфери медицини. Медицини немає. Від сфери медії. Ті, що призначаються партійними діячами, таке, кому вони довіряють, того вони і призначають. Голова наглядової ради зараз, наприклад, це Світлана Остапа, яка призначена партією «Голос».
А колись вона була від «Самопомочі». Я її добре знаю, вона багато років цим займається, і я точно знаю, що ні «Самопоміч», ні «Голос» нею не те, що не керують, а навіть і не питають. Вони можуть під час великого скандалу подзвонити і спросити, а що у вас відбувається, розкажіть. І все. А не кажуть їй, що робити. Але решта партій не зовсім так. Вони вважають, що якщо вони призначили, то вони цією людиною і керують. Решта ГОшек, які це роблять, вони збираються на конференції, займається цим Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Вона просто їх збирає, дає їм всім там можливість висунути свого кандидата. Вони там всі в цій галузі, в спорту, наприклад, збираються в спортивні організації, їх може бути там 10, може бути 100. От вони зібралися і когось, ну, висувають свої проєкти, що вони думають про суспільне. Я вам клянусь, 7 років я там працюю, краще не чути, що вони говорять про суспільне, що вони думають, бо вони, ну, нуль. Окей? Ну, мається на увазі, здебільшого вони не знають, що це, навіщо це і так далі. Вони думають, я зараз, якщо я зі сфери спорту, я зараз прийду і я зроблю там спортивну програму. І це все. Окей. Потім згодом вони набувають вже скілів, і вони розуміють, що це зовсім не про це, що насправді суспільне це не є навіть і медіа. Суспільне це ідея. І це не телебачення, це не радіо. Це велика ідея, яка розповсюджується, і зараз ми до неї перейдемо. Таким чином обирають 8 людей звідти, і там скільки фракцій в парламенті на момент цих виборів, стільки має бути людей від парламенту. На даний момент 16, тому що від громадського суспільства має бути на одну людину більше завжди, просто по закону. Так настояли європейці. Нібито розумно. І от зараз маємо 16 їх. Супер. Коли вони обрані, вони не мають права так само втручатись в господарчу діяльність. На це є правління, яке вони обирають вже на конкурсі. І так само і було в 17-му році. Вони, був конкурс, було 9 кандидатів, я був один з них, і я виграв той конкурс. І пішов з директора НТКУ, перейшов НСТУ. Це вже Національна суспільна телерадіокомпанія України, яка не є одним каналом, а об'єднує всі ці величезні, ну, і маленькі, великі і радіоканали, і телеканали, і навіть Укртелефільм. Кошмарна ідея, але окей, вона досі все одно померла, вона не працює. Але решту всі компанії об'єднали в один великий механізм. Тепер з цим старим барахлом, з цим кораблем, який і ржавий стоїть на березі, ти маєш щось зробити. Тільки він обріз тепер великим таким кількістю ще таких самих і ржавих корабельників маленьких. І всі чекають, коли ти запустишся і коли суспільне врятує Україну. Я вам не жартую взагалі. От кожного дня до тебе такі, до суспільного, такі самі, що ти відчуваєш, що всі очікують, що ти зараз врятуєш Україну, і саме це ти можеш зробити. І рейтинги мають зразу стати 100. Або 200, або скільки завгодно, скільки немає навіть цифр. Повернусь до Британії. Вкрай важлива річ, як BBC фінансується. Податок. Тупо і дурно податок. Вони мали 99, ми вже згадали, років, і мали таку політичну культуру, що дозволили їм сказати кожному британцеві: чувак, в тебе є в хаті телевізор? Все, до побачення, ти платиш за BBC. Бо це не державна контора, ми не маємо, ми, британський парламент, або ми, британський уряд, не будемо ним керувати, а будеш керувати ти і будеш платити. Британці такі, що да, окей. Якщо ми на це дивимося, то ми хочемо йому довіряти, ми будемо платити. Вони платять з кожного домогосподарства так званого, або трохи більш пізніше роки, тільки телевізор. Кому в хаті потрібен телевізор, він у вас в руках, вон те, що ви маєте в руках. То тоді вони перенесли цей податок ще й на це. Вони сказали, ти маєш будь-який пристрій, який дозволяє тобі дивитися відео або слухати радіо, то будеш платити. Ну і так чимало і платять. 2 фунта 80 пенсів – це, ну, я вам скажу, серйозно, кожного місяця платня. Таким чином BBC набирає там близько 4-9 мільярда. 4-9 мільярда не євро, а фунтів стерлінгів. Це навіть більше, ніж євро. Що маємо ми? Ну, по-перше, грошей в країні брати немає де, все зрозуміло, і не дай Боже, вони там вмикнуть свій станок. Не треба, не треба. То з бюджету ми отримуємо ці гроші. В цьому є найвеличезна проблема суспільного. Як би вони не казали, суспільне має бути незалежним. Да, як би я не поводився, як просто
порося, можучи відмовляти будь-якому політику. Неправильно, щоб суспільне існувало на базі одної людини, яка може сказати політику «ні». Вони за 4 роки однозначно звикли до того, що Залсанів має мати справу марно, просто марно. Це людина-відмова. І та я то їх до того їх привчив, але я ж там не на все життя, і я вже втомився аж отак. Ну, справа не в тому. І історія суспільного будується не на мені, але початок історії так і да пов'язаний з тим, що ти як людина і лідер компанії маєш сказати ні. Менше з тим приходить кожного року бюджет України, який складається наприкінці року. І ти хочеш, не хочеш, розумієш, що маєш іти в бюджетний комітет і домовлятися. Як домовляються українські політики? І він так солідно підходить і каже, ну ти ж розумієш, що нашій партії потрібно там, от ми в тому регіоні йдемо по тому кругу, от наш кандидат, ну ти ж розумієш. Ні, не розумію, а що? Ну як що? Ти його туди пускаєш, ми даємо тобі бюджет. Тю. Як ви своїм бюджетом, ви думаєте, що це ваш бюджет? Да, ми ж розпорядники бюджету. Бюджетний комітет, наприклад, Верховної Ради. Та я розумію, розпорядники, але ви ж розпоряджаєтесь не своїм коштом, а людським. Дядя, ти нічого не розумієш в політиці. Гуляй, не отримаєш ти свого бюджету. І так від маленького політика до президента країни. Так само один в один. Найбільше провальний проєкт. Це не проєкт, а скандал в Суспільному був під час хресної ходи за Томос, який влаштував політик Порошенко, пам'ятаєте? Це, врешті, ми не те, що відмовлялися його транслювати. Ми просто логічно вирішили, що релігійна подія в країні – це культурна подія. І воно на каналі «Культура» йшло в прямому ефірі. А як це його перший, колишній першнаціональний, колишній ОТ-1, смів не показати хресну ходу в прямому ефірі? Довело це до заколоту в наглядовій раді, яка достроково перервала контракт зі мною. За те, що не був показаний в ефірі Порошенко і хресна хода. Це був дикий скандал. Через суд я поновився. Ці люди зараз вже не працюють на наглядовій раді, але це загальмувало реформу майже на 1.5 роки. Компанію трухало прям не знаю як. Ну, вони не розуміють, що від нас хочуть. Ми незалежні чи нам диктують? От вам поведінка Порошенка, хай це буде для історії, вона була більш-менш цивілізованою, але той самий батік, він завжди про нього пам'ятав. Ви не хочете робити те, що я вам кажу? Тоді я не буду робити те, що я можу. Бюджет? Фігу вам, а не бюджет. В буквальному сенсі це було половина річного бюджету на половину року з бла-бла про те, що пройде півроку, і вам на другу половину, ми вам надамо другу половину бюджету. В чому проблема? Окей, думаєш, ти працюєш, плануєш, інакше з держбюджетом неможливо. Ти маєш розпланувати на рік перед 100 пудов. Приходить половина року, і ніякої другої половини бюджету немає. І всі твої плани під три чорти. І так завжди. А потім, да навіть не потім, а одразу. А де рейтинги? Чувак, а чому ви не робите нові програми? Так ви ж з грошима, І все. І отак кожного року повторюється одна і та сама історія. Жодного разу більше 54% бюджету ми не отримували. Ніколи такого не було. Зараз, вперше в цьому році, ми нарешті отримали повний бюджет, нібито. Знаючи політиків, багато років працюю журналістом, більше 30 вже. Знаючи політиків, я однозначно говорю, що повний бюджет отриманий компанією виключно по тому, що вони зібралися прибрати її до ручок. Бо в цьому році через 11 тижнів я вираховую кожен день вже. Закінчується мій контракт і будуть вибори і конкурс на нового управління. Саме тому торік був, наприкінці року, був наданий бюджет для Суспільного повний. Подивимось. Ми живемо в демократичній країні. Слідкуйте, будь ласка, от буквально вчора, позавчора був об'явлений конкурс, і десь на початках травня він має відбутися. Слідкуйте за цим, це важливо. Тепер переходимо до самої компанії, я вже буду скорочуватись. Компанія важко давалася в цей корабель від іржавчини, від якось відмивати, в буквальному сенсі, до пикетів, мітингів людей, які там працюють по 40 років. І це є єдиний їх аргумент, чому вони мають продовжити працювати. Да я тут 40 років. А що ти робив 40 років? Ну, блін, щось робив. Звільнити їх неможливо. КЗОТ теж не дозволяється робити. Кодекс законів про працю український, він насправді, я вам скажу, з 73-го року.
І він досі працює в Україні, все прекрасно. Ти нічого не можеш зробити. І це тільки через суди, і суд обов'язково поновлює людину, яка. І от така марна фігня, от ти як воду толчеш в ступі, і нічого не виходить з цього. Воду варити, знаєте, таке вираз? От ми воду варили 3 роки, намагаючись звільнити цих людей, взяти нових, а здебільшого навіть не замінити тих людей, а зробити що? Основна ідея. Слухайте, в нас є гроші, давайте ми ці гроші виведемо на конкурс назовні, мистецький конкурс. Люди, хто готовий виробляти хорошу програму ось про це, за стандартами спільного мовника. Продакшенів в країні мільйон, і вони всі ледь виживають. То ми, коли виходимо на ринок і це кажемо, навіть мейджори прибігають. Film.ua, 1+1, всі до нас прибігають, у вас є гроші, ми готові взятися, а там хороші профі. От ми хочемо наполовину приблизно винести на аутсорс, і забезпечити роботою людей, які не можуть самостійно в журналістиці вижити. А тепер є можливість суспільно підтримує. А ще й зробити ще одну підступну річ. Задати ринку стандарти суспільного, яке не робить жовтизну, не робить бульварщину, не робить хейт-спічі, не робить, ну, себто, передати ринку це те, що ми вважаємо цінностями. Бо в нас є місія, ми для того і працюємо, захищати свободу в Україні. Найпростіше гроші заробити на ринку медійному – це зробити, астрологію, провести астролога в студію, екстрасенса провести в студію. І це працює, повірте, аж бігом. Воно дає рейтинги отакі, все в порядку. Ми такого собі дозволити не можемо. А робити скучні речі – людям скучно, і вони не дивляться. Дивним чином, знов-таки, з допомогою Ради Європи, дякую їй, провели величезне дослідження 9 тисяч людей. Це дуже серйозно з точки зору соціології, 9 тисяч людей. Довіра до каналу аудиторії аж ніяк не корелює з стандартами журналістики. Байдуже людям на твої стандарти. Ну, просто байдуже. Для мене, як для журналіста, це серйозна проблема. Я то думав, ну, ти даш людині факти, не нав'язуючи їй, що робити, не говорячи, хто поганий, хто добрий. От тобі факти, от що робили ті люди, от що робили ці люди. Ти сам далі вирішуєш, що тобі робити в житті. Ніфіга. Людям так не заходить. Вони так не хочуть, вони хочуть, щоб їм показали. Ба більше того, довіра корелює з тим, як канал розказує те, що мені подобається і підходить саме мені. Якщо канал підтверджує мою точку зору, тоді я починаю каналу довіряти. Дурня повна, нелогічна, але працює саме так. Другий сенс все ж таки дає нам надію на це. Не про рейтинги, а про довіру, куди ми маємо йти. Коли в країні трапляється щось страшне, форс-мажор будь-який, то тоді у нас водночас зростає перегляди. Вони одразу прибігають все ж таки до нас. Ці хлопці не брешуть. Давайте перевіримо в них там, що відбувається. От вони приходять до нас, але потім вони знову уходять і спадають, і йдуть на 1+1, який має довіру в 29%, аж вище, ніж ми. Справа не в тому, фінансування залежить і досі від держави. Це дуже погано. Дуже погано. Я це відчуваю, і вся команда це відчуває, допоки ми можемо чинити спротив. Це насправді не є нашою роботою. Суспільне має робити щось для людей, а не чинити спротив чиновникам. Я розумію, це нормальне життя. У всіх країнах так відбувається. Вони борються за незалежність. Всі суспільномовники. Ну от український суспільномовник зараз не є дорослою людиною, не є дорослою компанією, десь підліток, ну десь навіть менш ніж підліток. Нам 4 роки, але ми от приблизно так от і стоїмо на ножках, ледь-ледь. Отак. І не факт, що ми ще виживемо. Ще один срок, може до 8 років, тоді більш-менш устаканиться. Нагадаю, BBC для того потребувало 99 років. І навіть це не спасло Британію від Брекзиту. Що мені особливо вштирило, а нафіга ж ви працювали стільки вік і що? Ну ладно, окей, я розумію, це дитячі претензії. Менше з тим, для чого взагалі, завершу, мабуть, цим, для чого взагалі, коли стільки існує інформації як такої, коли стільки білого шуму навколо і під мусорною інформацією ховається, просто під кількістю її, ховаються важливі факти, які людині треба знати для безпеки, для виживання, для розвитку і так далі. Складно знайти, дуже багато всього. Я от думаю, що це моя думка, я не знаю, як образно я скажу, є система координат, є окей, направо, наліво, вверх, вниз, куди завгодно. Але має бути точка відліку, з якої ти знаєш, де починається право, де починається ліво. Якщо такої точки відліку немає, то тебе немає на що орієнтуватись. Ми ж не претендуємо на 100% ринку, не потрібно. Але ми претендуємо на те, щоб ці самі стандарти, без перебільшення фактів, без перекручування їх, без інтерпретації навіть їх, а факти, вони існували в цій початковій точці координат, щоб люди
Окей, хай вони вибирають радикальну праву точку зору, ліву комуністичну, яку завгодно. Але ж вони знали, відносно чого вони відраховують. Пусть вони знають факт. І тоді свідомо обирають те, що вони потім хочуть. Це є завданням суспільного. Так ми маємо ще плекати консолідацію суспільства, і ми це робимо саме завдяки тому, що у нас в кожній філії, кожна філія в кожній області є. Ми зараз намагаємося об'єднати програми локальні і показувати, як будують дороги в Харкові, маючи такий самий бюджет, як і у Львові дороги. А потім показати, тут на 100 гривень роблять в 100 разів більше, наприклад, у Львові, ніж в Харкові. І тоді харків'яни мають задуматись, блін, а що наш мер робить на ті самі гроші, щось не те. Показати, як говорять люди там і там, абсолютно різні, нібито різні країни навіть, різні світи, я маю на увазі. Як в Сумах говорять і як в Одесі говорять, як у Львові і в Харкові. Це дуже прикольно. Поки що не дуже людям заходить, але рано чи пізно, повірте, це зайде. Це зайде дуже круто. Одна велика країна. От ми маємо бути разом. Це теж є нашим завданням. Для чого існує суспільство?